Заходи з нагоди 199-ї річниці від дня народження Кобзаря розпочнуться 7 березня в Державному архіві Тернопільської області. Об 11-й годині там відкриють виставку архівних документів, пов'язаних із життям і творчістю Тараса Шевченка. А о 12-й годині в Українському домі «Перемога» усіх охочих запрошують на літературні читання. О 15-й годині 7 березня тернополян та гости міста чекають в обласному художньому музеї на виставці картин та поштових листівок. В цей час у Перемозі відбуватиметься літературно-мистецьке свято на вічнім шляху до Тараса. Ми ведемо підготовку до ювілейної річниці, шевченківських свят. Вже ведуться перемовини про перебування на Тернопіллі лауреатів Шевченківської премії. Я сам говорив із редакцією зараз такого єдиного, напевно, журналу «Сучасність», який в літературі, він зараз має свої там проблеми, але ми говорили з Федюком, і він пообіцяв уже на травень підготувати такий десант лауреатів Шевченківської премії, щоб ми зустрілись і в нашому літературному музеї, і по інститутам, і по школам, щоб було цікаво. 9 березня о 13-й годині до пам'ятника Тарасу Шевченку у Тернополі покладатимуть квіти. Урочистості продовжаться в обласному академічному драмтеатрі. На неділю 10 березня також запланували чимало заходів. Зокрема, тернополян та гостей міста запрошують на перегляд документального фільму «Мій Шевченко». Показ відбудеться в Українському домі «Перемога» о 16-й годині.